Капітально відремонтоване приміщення обладнане всім необхідним для надання першої невідкладної допомоги. У селі Костринська Розтока на Великоберезнянщині відкрили підстанцію екстреної медичної допомоги. Звичайно, дуже добре для людей, для жителів села, для сусідніх сіл. Недавно мій батько потребувався швидкій допомозі, ми чекали, досить довго чекали, бо то доїжджала із Ставного. А зараз буде намного легше. Дуже добре, що то зробили, тому що на Верховину то треба такое. Жителі гірських сіл потребують екстреної медичної допомоги. Раніше на виклик швидка доїжджали із села Ставне чи з райцентру. Це у кращому випадку. Але якщо бригада вже виїхала у інший населений пункт Великоберезнянщини, очікувати хворому надання невідкладної медичної допомоги доводилося годинами. До цього пункту будуть віднесені 4 сільські ради. Із них 6 сіл. То будемо говорити Люта, Вішка, Костринська Розтока, Костерно, Сілі Домашино. І це всі ці населення. Я думаю, що зараз легше буде обслужити цих людей на користь громадянам, на користь, будемо говорити, для розвитку буде користь для розвитку туристичного бізнесу, гірськолижної бази «Красія». Планували відкрити підстанцію ще 3 роки тому, проте довели до ладу лише цього року. Пару місяців тому рішення було прийнято про відкриття з ініціативи Геннадія Геннадійовича Москаля. Воно було підтримане і в департаменті охорони здоров'я, і також втілене за кошти обласного бюджету. Наразі доукомплектовують бригаду, яка вже за тиждень запрацює і буде обслуговувати понад 5 тисяч жителів 6 населених пунктів району, а також у разі потреби туристів. Варто додати, це вже 3-я підстанція екстреної медичної допомоги, відкрита за кошти обласного бюджету за останні 3 роки на Великоберезнянщині, а на Закарпатті – 8-ма.